Біля міста Кропивницький розташовані села Попівка, Клинці, Калинівка, через які тече річка Інгул. Давню і славну історію має ця річка. Колись його називали Великий Інгул, бо малим Інгулом був інгулець. За переказами та легендами, Інгул є одним із рукавів Старого Дніпра. Немає нічого кращого за відпочинок на природі. Чисте повітря, спокій. Літо – час риболовлі. Рибалка, кулінарні шедеври і справжній релакс. Порибалити, просто помилуватись красою природи та забути на мить про щоденні турботи. Відчуй, налаштуйся на тишу, розчинись у ній, і ти вже частка навколишнього світу. Ти повернувся до свого порога. Спокій та вмиротворення опановують твою душу.